В оновленому приймальному відділенні на Виноградівщині проводять повне обстеження пацієнтів. Якісне та швидке медичне обслуговування вже доступне для жителів Закарпаття. У 6 опорних закладах охорони здоров'я функціонують оновлені приймальні відділення. Як повідомляє голова облдержадміністрації Анатолій Полосков, після реконструкції приміщень будівлі КНП «Виноградівська районна лікарня» під відділення екстреної медичної допомоги заклад працює вже понад 2 місяці. Тут допомогу надають 5 висококваліфікованих лікарів, які спільно з середнім та молодшим персоналом виконують усі потрібні маніпуляції ще оперативніше. Створення комфортних умов праці, надання якісної медичної допомоги, оперативність реагування. Все це стало можливим завдяки програмі «Велике будівництво», підкреслює Анатолій Полосков.